Продовжуємо, шановні друзі. Ми марафонимо Оксана Лісовська, Любомир Балей, і свого роду такий підсумковий блок. Представляємо наступних наших гостей. Вітаємо щиро всіх, хто разом з нами від 11 години ранку, адже Галичині 30 років в ефірі. Власне, ми почали наш телемарафон із спогадів про те, як засновували Галичину, про те, як вона починалася, і чекали завершення його, аби поспілкуватися з людьми, котрі були біля самих витоків заснування Галичини. Пан Микола Яковина, людина, котра, власне, головувала в обласній раді, і та обласна рада була першою обласною радою демократичного скликання. І він був наймолодший, здається, той час. Наймолодший голова обласної роки, ради, той час, і не комуніст. Це було круто. Це так. І пан Юрій Андрухович, котрий вів перші випуски новин на Галичині, і це наша така сама особлива гордість про те, що іноді люди навіть не знають, що це Галичина починалася з того, що новини вів Юрій Андрухович. А коли починаємо про це говорити, коли починаємо говорити, просто люди здивовані, наскільки багата наша історія, вже багата тими людьми, яких сьогодні ми представляємо. Вам велике вітання, доброго вечора. Добрий вечір. Хотіли... Добрий вечір, так, дякуємо щиро, що ви є з нами на зв'язку, що ми вас бачимо і чуємо. І хотіли б почути десь якісь ваші такі дуже особисті. Ми цей ефір, цей марафон старалися вибудовувати, власне, за якимись такими, на любові до Галичини от ми його будуємо. Бо самі дуже любимо Галичину, працюємо тут багато років. І хочемо ваших спогадів про те, як була Галичина у вашому житті. Бо це не просто робота, це стан душі, який не може пропадати. Ну, це ми зараз про свій стан душі, а от хочемо почути ваш. Я думаю, що 100% ви підтвердите те, що відчуваємо ми, незважаючи на роки, відчуваєте і ви. Чи не так? Мабуть, пане Доброго Микола, здоров'я. Почнете ви? І многоє літа, рідна Галичино. Доброго здоров'я і многоє літа, рідна Галичино. Сподіваюсь, мене чути. Так, вас дуже добре чути. Цього літа Юрій Андрухович пригадав мені дуже цікавий факт. Власне, в день 30-річчя відновлення державної незалежності Юрко пригадав, як ми більше як 30 років тому разом з Маркіаном Чучуком засновували рухівську газету, яку видавали влітку 1989 року. І як вилонилась назва, і здавалось би несподівано, але все було закономірно і так природно і органічно. І це була наша перша спроба, власне, не просто реабілітувати горде ім'я краю, назву Галичина, але як потім ще і утвердити. За якийсь рік після перших вільних демократичних виборів кількість, наприклад, друкованих періодичних видань в нашому краї досягла рівня, який був перед Другою світовою війною. Це було досягнення. Ну, а ще трохи часу забрала підготовка до того, аби, це третя спроба, як я вже сказав, з'явився і ефірний засіб масової інформації в краї, телебачення Галичина. Власне, 30 років тому був перший вихід в ефір, ну і нам пощастило з Юрієм стояти біля колиски. Пане Юрію, ваші спогади тепер хочемо почути. Дякую. Я сподіваюся, нікого не розчарую, але мушу уточнити. Насправді, я жодного випуску новин на Галичині ніколи не вів. Ох, як мене дезінформували. Вас дезінформував хтось, я не знаю хто. В будь-якому разі я можу підтвердити те, що 30 листопада 1991 року я був у студії, і я стояв поруч із Ольгою Бабій. І це було схоже, мабуть, на дует таких телевізійних ведучих, після чого пані Оля залишилася працювати на телебачення. Для мене це була така одноразова поява. Фактично, ми мусимо згадати, що мало бути наступного дня. Наступного дня було
1 грудня, і це був день всеукраїнського референдуму, так, який мав підтвердити акт державної незалежності. Так от, я в своєму виступі, це не були новини, в якому разі. Новина була в тому, що завтра референдум, але цю новину знали вже всі. А я просто агітував. Наскільки міг, я сформулював свій власний текст про те, що шановні, дорогі, і так далі, приходьте завтра і руйнуйте тюрму, яка називається Радянським Союзом, голосуйте за незалежну Україну. Ось те, що я 100% запам'ятав, що я вживав цей образ – руйнування тюрми. От. Ну, ось такий був у мене телевізійний дебют 30 листопада 91-го року. Микола, на якого я зараз дивлюся, тут візаві ми з ним перебуваємо, він, звичайно, надзвичайно багато зусиль доклав до тих таких первісних, початкових речей, до певної, як це називати, символіка, так? Ти знаходив щось на кшталт логотипу, шрифт, вирізав це сам ножичками там на якомусь картоні. Так було таке? Ну, це якщо говорити про першу газету, а для телебачення Галичина я розробив той логотип з галкою, котрий, здається, з перших годин ефіру потім з'явився. А власне, ми про це хотіли з вами пригадати. Дякуємо, пане Юрію, що ви нам це пригадали, бо так само в той час багато хто починав, ми спілкувалися впродовж цього марафону, і можливо, хтось і не знав, як то робити правильно, бо Івано-Франківщина не мала телебачення і не було кадрів, які би чітко сказали, що це робиться так, а те от так, чи хтось був навчений, чи закінчив якийсь вищий і мав професійну освіту. І тому дуже багато речей доводилося робити інтуїтивно, в тому числі і навіть ножичками вирізати логотип. Це було розуміння. Знову ж таки, на початку марафону ми казали про інформаційну війну, котра точиться, і тоді всі усвідомлювали значення засобів масової інформації і значення телебачення. І поява ваша, пане Юрію, на екрані так само засвідчила те, наскільки важливі моральні авторитети для людей і наскільки важливо їм чути думку тих, власне, вибачте за тавтологію, чия думка для них важлива. І саме своє сприйняття, можливо, хтось в той день 30-го, хто сумнівався, хто не розумів, що відбувається, що вагається, завдяки ефіру Галичини, завдяки тому вашому слову, усвідомив, яке рішення він має прийняти, яку дію він має зробити наступного дня. Знаєте, в будь-якому разі я впевнений, що оцей старт телебачення вашого і нашого телеканалу міг відбутися і кількома тижнями раніше або пізніше. Завжди знайшлися б якісь технічні параметри, ще не доведені, там якісь об'єктивні моменти, через які це могло відбутися іншого дня. Але це було наполягання Миколи, він зараз це підтвердить. Обов'язково стартувати напередодні референдуму, тому що цей референдум мав занадто високе значення. Він був, ну можна так сказати, вирішальний на всі подальші часи. От. І в цьому сенсі, звичайно, всередині знаходилися якісь такі мотивації, так, якісь особливі слова, де хотілося сказати людям про те, що це не жарти, що це дуже-дуже важливий момент, що насправді нам усім неймовірно пощастило жити разом у цей час і своєю волею виборця, своїм виборчим бюлетенем проголосувати за незалежне майбутнє. Пане Миколо, це таке доленосне рішення, яке було 1 грудня, доленосне рішення для українського народу. Ви насправді розуміли значення того слова, котре пролунає в ефірі 30-го. Саме тому 30-го, ні днем раніше, ну і безперечно, ні днем пізніше?
Ми готували телебачення кілька місяців до того. Велика підготовча, організаційна робота була здійснена вже того 91-го року і ще до проголошення акту незалежності. Для цього було відведено місце знакове, вам воно відоме, місце, яке в тому недобудованому ще приміщенні радянських облвиконкому та обкому Компартії мало бути призначене для зали, напевно, якихось офіційних церемоній. Ми віддали його під телебачення. Ми вважали, що сам в самому серці місцевої влади можна розмістити такий поважний ефірний орган. Друге, ми розуміли, я назвав, що кількість друкованих видань досягла довоєнного рівня. Ми розуміли, наскільки наше населення було обкрадене, і не тільки матеріально, і не тільки фізично стиснуті в рамки тої тюрми, бо ще й область була закрита, але і інформаційно окрадене, оскільки область одна з небагатьох в Україні не мала тоді навіть своєї найменшої якоїсь студії державного телебачення. Та й зрештою частоти були всі зайняті, напевно, для потреб Збройних сил. І ми приймали слабенькі сигнали, то зі Львова, то з Чернівців. І не всі навіть райони області могли тішитись тим, що є стійкий сигнал телебачення. Отже, провівши репетицію доленосного референдуму, а я наголошую, що ми в Івано-Франківщині разом з Львівщиною та Тернопільщиною провели голосування за державну незалежність іще навесні 91-го року і досягли фантастичного результату. Зокрема, наша область дала 94% за повну незалежність, за державну самостійність України. Це був березень 1991 року. І ще дуже важко було комусь передбачити, як надалі розвиватимуться події. Тому заснувати власне телебачення, достукатися до свідомості тих, хто не увійшов ці 94%, було дуже важливим завданням, і ми з ним впоралися. Так було це рішення обласної ради, були докладені значні зусилля обласного виконавчого комітету. Я дуже вдячний усім, хто над цим працював, депутатам Івано-Франківської обласної ради першого скликання. Це завдяки їхній волі постало, зокрема, телебачення Галичина. 30 років ми святкуємо, дай Боже, нова еліта і в ефірі, щоб було наше телебачення в краї. Ну і очевидно, що ми усвідомлювали, що розбудова демократичних інститутів, яку ми започаткували, поглиблення самоврядування, розвиток громадянського суспільства, ми почали з себе, почали з своєї громади, із свого краю, з нашої області, неможливі без повноцінного інформаційного середовища. Очевидно, що треба було мати, вміти представити множинність думок, змагальність поглядів, позицій. І на це були спрямовані зусилля, щоб крім друкованих засобів масової інформації, крім періодичних видань, крім газет, котрі почали тоді виходити масово в області, і з'явилось телебачення. Були, крім обласного телебачення, і інші місцеві студії, міські, районні. Ну і слава Богу, ми нарешті перегорнули ту темну сторінку і увійшли в добу, яку можемо називати інформаційне суспільство, зокрема. А також ми стали вільними.
Знаєте, слухаю уважно, не перебиваючи в першу чергу вас і Оксану, розумію, що створення нашого обласного телеканалу це було дійсно історична подія. Насправді виглядає так, і за що вам дуже сильно дякуємо. Єдине питання до двох гостей, адже у нас вже так не так багато часу. Давайте так чесно, чи за цей проміжок часу обласне телебачення Галичина не втратило своєї актуальності у плані того, що в нього вкладалося на самих початках? Бо нам сьогодні було приємно чути, коли про нас говорили, як про той телеканал, на який варто рівнатися у плані всього українського, що може бути, національного. Скажіть чесно, чи не схибили ми, чи, можливо, щось можете нам навіть і порадити на наступні 30 років, скажімо так? Запитання до обидвох. Оптимістичний Белей ставить запитання на наступні 30 років, а я прошу, пане Юрію, мабуть, так. Ви спочатку скажіть. Давайте ви спочатку, пане Юрію, просимо. А загалом, мені здається, що не схибити неможливо. Тобто, безумовно, були і постійно вони десь про себе дають знати. І, напевно, не вдасться уникнути в майбутньому якісь промахи. Це абсолютно нормальні речі. Головне, мені здається, в іншому, воно в тому, що і наступні 30 і більше років ваш телеканал був таким вагомим, таким важливим в інформаційному просторі нашого краю. От, тому що цей інформаційний простір без Галичини уявити собі неможливо. І я переконаний, що ви так чи інакше будете продовжувати докладати максимум зусиль для цього. От. А мені залишається, звичайно, з таким, мабуть, зрозумілим сумом згадувати про той листопадовий вечір, який вже більше ніколи не повториться. Це був, власне кажучи, такий екватор мого дотеперішнього життя. Власне кажучи, десь на середині його, довелося мені відкривати, бути серед тих, хто відкривав ваш телеканал. І я вважаю, що це відкриття було дуже і дуже доречне, дуже недаремне, і бажаю вам подальшого вдосконалення, якомога кращих, тісніших контактів з вашою аудиторією. І, всього, що вам уже сьогодні набажали, бажають вам сьогодні багато і слушно. Дякую. Ми вам дякуємо за те, що ви прийняли участь у нашому марафоні. Сьогодні з'явилися в ефірі нашого телеканалу, але це саме питання і до нашого наступного гостя. Прошу. Так, напутнє слово на наступні 30, а то й більше років, так. Пане Миколо. Чекаємо, пане Микола, від прошу. Вас. Я впевнений, що телебачення постало вчасно. І те, що ми зараз 30 років святкуємо, вітаю весь колектив, шкода, дуже багато славних людей, котрі починали разом з нами, не дожили до цього дня. Але те, що ми мали щастя святкувати і 30 років незалежності, в цьому є і великий внесок, зокрема, і колективу телебачення Галичина, і багатьох журналістів, багатьох пишучих, думаючих, мислячих людей Прикарпаття. Бо Галичина наша, очевидно, є одним з наріжних каменів України. В тому підмурівку, який покладено в основу нашої соборної України, важливе місце відведено і у цьому наріжному блокові, каменеві, який непорушний має бути. Це Галичина. Те, що було 30 років, це телебачення, те, що утверджували наші цінності, те, що ми були в інформаційному просторі, це дуже важливо для самоствердження, громадянського самоствердження кожного як особистості і нашого
самоствердження як громади, як нації. Нога еліта, дорогі галичани. Ну і дай Боже, щоб з розвитком технологій все-таки вдосконалювалося це телебачення і ширилося, збільшувалася аудиторія тих небайдужих, хто дивиться, хто слухає, хто цікавиться нашим краєм. Щиро дякуємо вам за участь Щиро в нашому дякуємо. Марафоні. Дякуємо за такі теплі слова і дякуємо за те, що Галичина є. Дякуємо всім, хто дивиться нас зараз. У нас до завершення підходить марафон. Буквально дві хвилинки. Я б такий собі зробила рейтинг нашого най. Ми хочемо похвалитися так, тими нашими най-най досягненнями. Такі свого роду підсумки. За ці 30 років ми, як ви знаєте, робимо багато прямих трансляцій. І найдальша така пряма трансляція наразі була із Снятинського району, із села Русів. Найдовший прямий ефір, який я мала честь також працювати разом з нашими операторами, це у 2006 році був із дня міста Яремча. Тоді ми працювали 9 годин в ефірі. Тобто сьогодні це ще квіточки, ми в студії у всякому разі. Найдальші наші репортажі, це з Риму був репортаж Надії Семенкович, з Південно-Африканської Республіки репортаж Влада Семенковича, з Китаю матеріал свій привезли пані Ольга Бабій, Тарас Майстришин, з Канади пані Оля Іроденко. Ну, кажуть, що найвищі репортажі наші з Говерли, так? Найчастіше такі репортажі робили Іван Харук і Тарас Лесик. А Юлія Юськів і Петро Солтис робили репортаж з гелікоптера. І от мені цікаво, я щиро кажучи, не знаю, ми не встигнемо прочитати коментарі, що вище, Говерла чи вище літає репортер? Мені здається, Говерла вище, бо гелікоптер вище, ніж 800 метрів, здається, я не знаюся на цих речах зовсім, не знаюся. Насправді тоді знімали стрибки десантників 80-ї бригади, і це було високо, погодься. Найглибший, я думаю, що і в буквальному, і в фігуральному сенсах репортаж ми робили з Криївок, бо ми Галичина, і насправді історія УПА і Криївки – це глибоко і в серці, і в нашій історії, і в нашій пам'яті, ну і буквально Оксана, це під землею. Я, до речі, хочу тебе перебити трошки, тому що я також готувався щодо най-най, і хочу сказати, що якраз твоя пісня лунала у шахті Соледару. Мені здається, це ще глибше, аніж Криївка. Так, ну якщо врахувати, що я все-таки 20 років працюю на Галичині, то таким чином Галичина була в соляній шахті Соледару. А ще про свою колегу хочу додати зразу за одне, про те, що найдовше закордонне відрядження також було і в твоїй практиці. Здається, це було на півночі Франції. На півдні. 25 днів, і мало того, в той час, ви пам'ятаєте, яка була ситуація, Лісовська мало того, що сама робила репортажі, ще й знимкувала це все сама на відеокамеру. Так, я була трошки оператором. Було таке в моєму досвіді. І вона, до речі, дотепер монтує і продовжує цю добру справу. Універсальні люди на Галичині. І знімати теж я дуже люблю, і хлопці-оператори мені завжди в тому допомагають. Наші гості ще з нами на зв'язку, вони послухали, як ми тут вихвалялися. А я тішуся, що вихвалятися ми маємо чим. Ми дякуємо вам за участь. І ці люди разом з нами зараз, це є приклад того, що справді ми вартуємо на те, щоб бути в ефірі, продовжувати творити. Дякуємо за те, що ви сьогодні разом є з нами. І потихеньку підходимо до завершення, але то ще не решта. Щиро дякуємо нашим гостям. Я не знаю, чи будуть вони зараз на зв'язку до завершення марафону, тому вдячні за розмову, за привітання і за все, що ви зробили для нашого телеканалу. А я думаю, що рецепт успіху впродовж 30 років, він простий. Ми любимо те, що робимо, і робимо те, що любимо. Банальна фраза, яку багато хто знає, але це насправді так працює, повірте. І якщо хтось залишив в нас телеканал з певних причин, повірте мені, вони продовжують себе творити уже далі, і основа була саме тут, на обласному телебаченні Галичина. Вони прославляють нашу Україну десь тут і задалеко, за межами нашої славної України, але завжди пам'ятають, що Галичина дала поштовх створити себе як особистість. Ми бачили це в сюжетах наших колег, нам було дуже приємно побачити людей, які творили Галичину на початку її заснування. Нам було дуже приємно побачити дорослих ведучих галочки, нам було приємно
побачити наших колег, котрі працювали кілька років поряд, як Ірина Сисак поряд зі мною в кабінеті, тепер вони в Києві. Взагалі нам приємно, що люди не забувають Галичину. Я трішки проанонсую, ми от минулої середи казали, що ми повернемося в прямий ефір в середу, у нас буде 7-й поверх, ми знову Белей і Лісовська будемо в прямому ефірі для вас. І це також буде для мене дуже знаково, бо ми зберемо, будьте з нами, бо ми зберемо дорослих ведучих веселого нотного стану, тих діток, котрі стартували як ведучі на Галичині, а зараз дізнаємося, які професії вони обрали, якими людьми виросли, і врешті, що Галичина зробила для них. Бо мені здається, що за 30 років, направду, не тільки для тих поколінь людей, котрі працювали на Галичині, але і для тих, хто приходили як учасники програм, для тих, в кого ми брали інтерв'ю, є маса експертів, котрі з програми в програму ведуть якісь теми, і ми з ними спілкуємося. Є дітвора, котра співала 12 років «Спробуй наживо», і нам приємно бачити дорослих артистів, котрі виросли з цієї дітвори. Ми бачили Олександра Кришталовича, ми бачили Остапа Українця, ми бачили дітей, котрі росли на Галичині. І мені приємно зараз бачити Грицька Ярему, котрий бігає тут і знімається в дитячих програмах і не тільки. І я впевнена, що цей хлопчик так само буде теплими словами згадувати Галичину, і йому буде що розповісти, коли ми будемо святкувати через 30 років, або й швидше, про якісь свої досягнення. Тож, ну, насправді, ми бачили, що люди, котрі з нами були в студії, їхніх спогадів вистачило б ще не на один марафон, тому, а нашого запалу і натхнення ще не на одну програму, 100%. І не на один ефір. А тому, підводячи підсумки Оксана марафону, напевно, сьогодні варто сказати, що час пролетів як одна година, а готувалися ми до цього дуже довго. Повірте мені, якщо навіть ми сьогодні десь щось упустили, то, напевне, даруйте нам за те, тому що історію за 30 років укласти навіть у тих 6-7 годин, котрі ми зараз в ефірі, просто нереально. Але ми тішимося, що ми зробили певний підсумок великої історії довжиною у 30 років. І дуже дякуємо всім, хто відгукнувся і сьогодні разом з нами у цьому ефірі допомогли нам створити, сформулювати і показати ту історію, яка заслуговує на увагу і яка вже історія увійшла у історію. До побачення, ми працюємо для вас. Залишайтеся за Галичиною.